метою сприяння здійснення громадського контролю у сфері безпеки держави, підтримання політичної стабільності в суспільстві, забезпечення інформування громадськості про діяльність управління, проведення консультацій та обговорення проєктів актуальних рішень, не зв'язаних з оперативно-службовою діяльністю регіонального органу, врахування при цьому громадської думки і зміцнення довіри до служб з боку населення, підписали даний меморандум. Сторони домовились про залучення на добровільних засадах громадянського суспільства краю до здійснення громадського контролю за діяльністю регіонального органу Служби безпеки України в формі залучення уповноважених представників до співпраці щодо запобігання про виявлення протидії корупційних правопорушень, інформування громадськості про результати діяльності управління в межах надання публічної інформації, проведення круглих столів, консультацій та обговорення проєктів суспільно значимих рішень і врахування при цьому громадянської думки мешканців краю. Я задоволений підписую даний документ. Це правова норма, яка буде діяти для кожного працівника управління Служби безпеки Чернівецької області. Я говорю, що ми тільки сьогоднішнього дня, ми вчора і позавчора старалися бути відкритими перед суспільством, відкритими перед вами. А зараз цей документ зобов'язує нас це робити. І я думаю, що сьогоднішнього дня спільно з вами, з засобами масової інформації, я на вас окремо надію маю. Будь ласка. Навіть однією ручкою. Робимо два примірники, щоб... Будь ласка. Один примірник. Наші юристи за наша задача — це співпраця в тому, щоб допомогти і десь контролювати певні процеси, які відбуваються в нас на кордоні, з метою недопущення контрабанди, з метою забезпечення економічної безпеки України, з метою недопущення розбазарювання нашого краю і в цілому України від людей, які хочуть щось там будувати, якісь, я вже буду повторюватися, які всі кажуть, золоті унітази, межигір'я, хонки і тому подібне. Ми об'єдналися цією метою і вийшли на проєкт документу спільної співпраці з управлінням Служби безпеки. Це називається документ «Меморандум співпраці управління Служби безпеки України в Чернівецькій області з громадськими організаціями, об'єднаннями та активами». Що ми фактично поєднали у цьому документі одне – і закритість спецслужби. Да? Спецслужба повинна бути певним чином закритою, тому що лінія контррозвідки, вона завжди була, є і буде закритою. Я б хотів запропонувати вам до президії Ради. Це Хоч Ілля Каймович. Я хочу запропонувати Рожкова Степана Дмитровича, це голова комісії правоохоронних та контролюючих органів «Геомайдан». Я хочу запропонувати Любка Орест Тодоровича, який є головою комісії антилюстраційної, громадської люстрації та антикорупційної комісії. Хочу запропонувати Юрія Ковальця, це голова «Ніхто крім нас», голова громадської організації. І ще б хотілося у організацію, мабуть, щоб була все-таки гендерна якась рівність, хочу запропонувати Шеленко Лесю Анатоліївну, це Калинівський ринок профспілки.